24 військовополонені моряки, понад 60 політв'язнів та сотні зниклих безвісти в анексованому Криму. Російська Федерація продовжує агресію проти України. У листопаді 2018 року військові країни-агресора нахабно захопили українські судна та взяли в полон наших військових. Які ж шанси на їх визволення та якими методами це можна реалізувати? Про це в нашому наступному сюжеті. Встали і вийшли. Російська сторона під час відеоконференції безпекової групи тристоронньої контактної групи вийшла з кімнати, коли почули питання про негайне звільнення українських військовослужбовців. Попри те, що всі 24 полонені визнали себе військовополоненими, Росія продовжує утримувати їх за ґратами, а так званий Верховний суд Криму відмовив їм в апеляції та залишив під арештом. Безумовно, така заява означає, що Росія має розглянути це. Ну, очевидно, до якого висновку поведуть її суди, це вже кожен може здогадатися сам, я думаю. Але той факт, що вони говорять про це, створює додатковий, так мовити, тиск. І зрештою, це є правильний аргумент, який треба використовувати у юридичному процесі. Українських моряків незаконно затримали у Керченській протоці ще 25 листопада. Російські військові обстріляли та захопили два малі броньовані артилерійські катери «Бердянськ», «Нікополь» та рейдовий буксир «Яникапу». Судна здійснювали плановий перехід з порту Одеси в порт Маріуполь у Азовському морі. У ВМС України зазначили про перехід суден, повідомляли згідно міжнародних норм. Усупереч Конвенції ООН з морського права і договору між Україною і РФ про співробітництво у використанні Азовського моря і Керченської протоки, зокрема, російський прикордонний корабель «Дон» протаранив український рейдовий буксир. Головний двигун корабля, обшивка, леєрне огородження було пошкоджене та втрачено рятувальний плотик. Російські військовики «Силоміт» зупинили буксир «Яникапу». Після обстрілу шестеро українських військових отримали поранення. Одразу ж після атаки Петро Порошенко скликав екстрене засідання воєнного кабінету та заявив про запровадження воєнного стану. Воєнний стан не означає оголошення війни. Україна ні з ким не планує воювати. Він запроваджується виключно для оборони, захисту української землі, нашої території, територіальної цілісності, суверенітету і незалежності країни. Рада національної безпеки і оборони України одноголосно підтримала пропозицію Порошенка впровадити воєнний стан терміном на 60 діб. Щоправда, вже по обіді президент з 2 місяців особливого стану наполягав на 30 днях. Дії Російської Федерації є збройної агресії проти України і підпадають під пункти СІДІ статей 3 резолюції 3314 Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй від 14 грудня 1974 року. Визначити за необхідне введення в Україні особливого правового режиму. У Федеральній службі безпеки РФ заявили, що українські військові кораблі нібито неправомірно зайшли в тимчасово закриту акваторію територіальних вод Росії. Затримані українські судна відправили до Керчі. Військовим морякам, які отримали поранення, надали медичну допомогу. З цілею принудительної остановки українських воєнних кораблів применено оружие. В результаті в територіальних водах Російської Федерації в Чорному морі всі 3 судна задержані. Тим часом російські чиновники назвали присутність українських суден у Керченській протоці провокацією. За словами міністра закордонних справ Росії, українські кораблі створювали загрозу та ризики для нормального руху по Азову. Були нарушені ключові положення міжнародного права, не тільки морського, але й общего міжнародного права, включає Устав ООН, включає і Конвенцію морського права 1982 року. Те, що захоплення українських суден є цілеспрямованою агресією проти України, має беззаперечні докази. Генштабу ЗСУ вдалося перехопити розмову російського командування з екіпажами кораблів під час атаки на українських моряків. Ці записи є прямим доказом російської агресії та захоплення українських суден. Медведєв уже в такій паніці орёт, таке відчуття, що там президент контролює всю. О, я знаю, я понимаю, но попытки есть. Винта рулевую куда-нибудь, что-нибудь им с... Ты не пытался его носом? Пытаюсь. Он не подпускає. Після захоплення моряків Петро Порошенко звернувся до країни-агресора з вимогою негайно звільнити і кораблі, і військовослужбовців. Однак російська сторона вкотре проігнорувала ці вимоги. Ми вимагаємо терміново їх передати українській стороні разом з кораблями і терміново зробити деескалацію ситуації, яка склалася в Азовському морі, як перший крок, і деескалацію по іншим напрямкам. Із керівництвом міжнародних організацій, зокрема НАТО та Європейського Союзу, найближчим часом президент буде мати розмови з керівництвом міжнародних організацій для того, щоб побудувати
чітку коаліцію для протидії російським актам агресії. У ФСБ допитали бранців. Одразу ж після цього російські силовики опублікували відео, в якому українські моряки нібито зізнаються у свідомо вчинених злочинах. Член екіпажу військового катера «Нікополь» Андрій Драч на відео заявив, що українські кораблі зайшли в територіальні води Росії. Неоднократно нам говорили, щоб ми покинули територіальні води Російської Федерації. При остановці на якорну стоянку берегова охрана предупредила ще раз нас, що потрібно покинути територіальні води Російської Федерації, вийти в 12-мильну зону і чекати дальніших рішень по нашого прохождення через Керченську протоку. Українські моряки один за одним почали заявляти, що свідомо порушували територіальні води Росії. Однак на опублікованому відео чітко видно, що вони читають заздалегідь підготовлений російськими спецслужбами текст. Осознавала, що дійсно групировки кораблів Воєнно-морських сил України в Керченському проливі носить провокаційний характер. Я, як зручне лісо, виконував приказ і планував осуществити переброску групіровки кораблів з порту Одеса в порт Маріуполь. Запобіжний захід морякам обирали в анексованому Криму. Їх посадили під варту на 2 місяці. На судове засідання не допустили ані представників громадськості, ані іноземних правозахисників, попри те, що засідання було відкритим. Судебний виконавець мені сказав, що вход тільки російським журналістам і ті, які є в списку. А я посмотрел, що в стороні сидять російські, прибувши з Москви, наші правозахисники. Спросил у них, что они почему не заходят, сказали, их не пускают. Я показал свое удостоверение правозащитникам. Тим часом СБУ та військова прокуратура України оголосила російським прикордонникам та військовослужбовцям підозру. Їм інкримінують планування, підготовку, розв'язування та ведення агресивної війни. Захоплення військових суден 25 листопада у ГПУ розглядають як пряму агресію щодо України та її громадян. Досудовим розслідуванням наразі встановлено, що вищевказані незаконні агресивні дії проти українських моряків здійснені за безпосереднім наказом та під керівництвом високопосадовців ФСБ, контр-адмірала Станкевича та віце-адмірала Медведєва. На борту українських суден серед 24 осіб були й двоє співробітників СБУ. Офіцери виконували службове завдання з контррозвідувального забезпечення підрозділу військово-морських сил України, як це передбачено статтею 12 Закону України про Службу безпеки України. РФ не визнає моряків полоненими, цим самим порушуючи Женевську конвенцію. Враховуючи це, з ними повинні поводитися як з полоненими, а не як з злочинцями, зауважує експерт Микола Гнатовський. В кожному разі юридично пред'являти претензії до моряків Російська Федерація не може, і тому, що це військовополонені. І навіть якщо на хвилинку уявити, що вони б не були військовополоненими, все одно вони виконували наказ свого військового керівництва, то претензії Росія мала б виставляти до України як до держави. Окрім полонених моряків, у російських в'язницях досі незаконно утримується понад 60 політв'язнів. Упродовж року по всьому світу відбулись сотні мітингів та акцій на захист незаконно засуджених. Попри санкції, звернення світових лідерів та масові мітинги, Росія продовжує ігнорувати усі вимоги. Аби привернути увагу до цієї проблеми, самі бранці йдуть на радикальні кроки, оголошують безстрокові голодування. Серед них і Олег Сенцов. Він вже не вірить в визволення. І що він відчуває, що скоро кінець, це просто дуже сильні сигнали для нас, для всіх, щоб ми зібрали от волю, всі ресурси, акумулювали їх і все ще раз спробували натиснути на світове суспільство. У травні 2014-го російські силовики затримали Сенцова нібито за підготовку терористичного акту. У своєму виступі у суді Сенцов розповів подробиці свого викрадення російськими силовиками. Однак його навіть ніхто і не послухав. Я теж, як Саша, не буду ні чого вас просити, яке снисхождення тут спитувати, всім все зрозуміло. Суд окупантів не може бути справедливим. Колишній прокурор анексованого Росією Криму Наталія Поклонська особисто брала участь у засіданні суду, який у травні 2014 року арештував українського режисера. За 20 років ув'язнення Сенцова Поклонська отримала нові зірки з неба, що впали їй на погони. На 100-й день голодування здоров'я політв'язня значно погіршилось, а після 145 днів без їжі з вимогою звільнити усіх українських політв'язнів, які перебувають у російських в'язницях, Сенцов таки припиняє свій голодний протест. Це може закінчитись, і що організм самостійно не зможе повернути без допомоги лікарів у звичний режим. Ця руйнівна сила може викликати, скажімо, напрямок в один кінець. Аби визволити полонених, Україна повинна сісти за стіл переговорів, певні експерти. Більше повинна розраховувати не стільки на прямі переговори, скільки все ж таки на участь третіх сторін.
тобто на формат в рамках міжнародних організацій, формат із міжнародними посередниками. Посередники, вони, тим не менше, згладжують ці відмінності і у силі між сторонами. А найкращі варіанти – це, звичайно, юридичні, судові, арбітражні механізми. 27 грудня українська сторона під час тристоронньої контактної групи вимагала від Росії провести відеоконференцію з метою негайного звільнення політв'язнів та полонених моряків ще до Різдва. Однак Росія вчергове заблокувала пропозицію, категорично відмовившись від таких переговорів. Костянтин Мельников, Ірина Ніколенко, Олег Богданов. Новини «Правда тут».